Учасники квесту збираються біля залізничного вокзалу, де їм роздають карту з завданнями. Відповіді на них – це окремі будівлі в центрі Дніпра, історія яких пов'язана з визвольною боротьбою у 1918 році. Залучали істориків та історичні дані, щоб обрати саме ті точки, тобто ті будівлі, які збереглися, які у 1918 році, тобто провели таку аналогію з крутами, мали також якусь історичну важливість для цього міста, для нашого Дніпра, і там відбувалися також якісь події. Перша точка, яку через загадку мають віднайти учасники – найстаріший міст Дніпра – Амурський. У його напрямку і мають шукати перший QR-код. Є два берега Славути та є найстарішим серед братів. Будьте обережні, шукайте QR-код біля найжовтішої сучасної будівлі. Як ви думаєте, яка найжовтіша сучасна будівля є в нас? Мені чомусь здається, що це Макдональдс. Вже по дорозі на площу Старомостову пошуки наступної підказки у групи, яку ми супроводжували, не увінчалися успіхом, хоча підказка була близько. Це там мост, по-любому. Ну, так. Ми не рішили. Перший вопрос був доволі-таки складним, тому що ми до сих пор не змогли розібратися, куди нам в ітогі йти. Ну, скоріше всього, мабуть, підемо в парламент або на Укрпошту. Долучитися до квесту могли всі охочі, тут і студенти, і школярі, і дорослі. Михайло бере участь разом із сином. І поки хлопці по парку Глоби шукають код, він виконує щось на кшталт зв'язківця. Всі двіжушки, які є, вони приймають участь, тому що кожен навчальний заклад, в ньому створено програма військово-патріотичного виховання, і бій під крутами – це такі самі студенти були, як вони, які повинні знати свою історію. Так, нічого й не знайшовши, хлопці повертаються до точки збору, віддихавшись, зізнаються, взяти участь у квесті привабила можливість поєднати приємне з корисним. Побігати, історію дізнатися свого міста. Може, щось цікаве дізнатися ще з цього. Локацію вони знайшли не одразу, але вгадали. За правилами гри біля неї треба сфотографуватися, а QR-код виводить на наступний рівень, показує Олена. У нас, виходить, прорядка якогось сайту, і нам будуть розповідати про цю історичну пам'ятку. І після цього ми прослуховуємо і дізнаємося щось цікаве і рушаємо далі. Сюди ж згодом прибігають інші конкуренти. Дві групи однаково впорались із завданням, тепер мають рушити до наступної будівлі. Починається гра на випередження. Скоріше все, це буде Укрпошта. Вона тут найближча, вона є в списку. А що там, яка підказка вам? А ми там подивимось. Врешті біля главпоштамту вже й екватор квесту, але організатори розкидали точки у різних куточках середмістя, тому проходити знайомі локації групам доведеться ще не раз. А через 2 години як переможців, так і інших учасників чекали призи вже у будівлі Січеславської просвіти. Руслана Козиряцька, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».